Поповнення у лавах студентів. У Сумському педуніверситеті імені Макаренка пройшла посвята до лав студентства. Хвилюючі моменти та очікування початку навчального року. Як відсвяткували, детальніше розкажуть мої колеги. Атмосфера приємної тривоги та веселощів. Усі зібралися тут, аби подивитися на нових студентів педагогічного університету. Урочисту посвяту розпочали виступом духового оркестру. Тим часом сім факультетів постали у всій красі. Доктори та кандидати наук, професори та доценти, керівники освітніх закладів різних рівнів. Усі вони в один голос кажуть – дитинство закінчилося. Вони перейшли у доросле життя. Тепер вони студенти та переконані – це буде найяскравіший період їх життя. Університет від школи багато чим відрізняється. Во-первых, ти займаєшся тим, чим ти хочеш. Ну, тобто, тебе не заставляють учити уроки, які тобі не потрібні. І плюс ще атмосфера. Огромніша атмосфера, яка тут є. Універ – це універ, школа – це школа. Школа – це ще, ну, як би, маленька. Ну, в общем, тут намного лучше. Тільки кращі емоції, знайомство з новими людьми, також навчання дуже гарне, яскраве, активне. Тут кожен знає, чого хоче досягти в майбутньому. Кожен обрав той факультет, який найбільше припав до душі. Тут кожен впевнений, буде тяжко, але вони зможуть досягти успіхів. Я буду навчатися на факультеті музичного мистецтва і граю на музичному інструменті саксофон. Обрала саме цей факультет, тому що цей факультет – моя душа. А ось ті, хто вже давно закінчив університет, різницю бачать. Студентів навчають зовсім по-іншому, а результати вражають. Я дивлюся зараз оці студенти, які от сьогодні першокурсники, яких ми побачили. От дійсно такі повинні бути вчителі, директори, взагалі управлінський апарат отакий от. Тоді вони, знаєте, діти будуть однією мовою з ними спілкуватись. Ректор університету впевнений, студенти цього навчального закладу зможуть досягти успіхів, бо тут є все, що допоможе у здобутті якісної освіти. Я сподіваюся, що кращі європейські зразки, світові зразки у викладанні, в методиці викладання різних предметів ми започаткуємо в нашому університеті. Також наші студенти на високому рівні, враховуючи інноваційні технології, комп'ютерні технології. Але перш за все, окрім веселощів та яскравого студентського життя, на всіх першокурсників чекають їх перші пари, екзамени та сесії. Ангеліна Олійник, Альона Долгополова, Олександр Сокол, новини СТС.